У цей день, 3 жовтня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році доброволець Андрієв Сергій Володимирович. Доброволець, молодший лейтенант Горбенко Святослав Сергійович. Капітан Литвинов Іван Олександрович. Старший солдат Хруль Олександр Григорович. Солдат Шешеня Вадим Валерійович. У 2016 році доброволець Кравченко Сергій Вікторович. У цей день у 2019 році старший солдат Тишик Юрій Анатолійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!